Довгоочікувана без перебільшення подія для Херсона. В аеропорту відкрили новий рейс на Краків, який здійснюватиме найбільший європейський лоукостер Ryanair. Перші пасажири реєструються, кажуть, ціни не кусаються. Ми взагалі були удивлені, що з Херсона щось полетить далі, ніж Київ або Стамбул. Білети ми купили, по-моєму, як тільки взагалі узнали об цьому рейсі. Ціна адекватна. Ну, на ці дні було дорожче, ніж можна купити, в принципі, по 20 євро. За новорічним настроєм до Європи разом із друзями прямує херсонка Катерина. Ми літимо відпочити з друзями, провести хорошо время. Перший рейс ми вирішили першим рейсом спробувати поїхати відпочити. На рождественські праздники, там дуже красиво, хочемо погуляти. Ми їдемо на 4 дні. А тим більше дуже удобно, тому що з Херсона виліт і прильот теж в Херсон. Відкривали рейс і вітали туристів представники влади та авіакомпанії Ryanair. Заступник голови облдержадміністрації Дмитро Бутрій відзначив, що сполучення з Європою стало можливим завдяки системному розвитку Херсонського аеропорту. Було відремонтовано перон. В цьому році по Державному фонду регіонального розвитку ми встановлюємо світосигнальну систему. На 20-й рік у нас є домовленості з Укрерухом про встановлення навігації. Сьогодні в обласній раді будуть виділятися кошти на безпекові питання по аеропорту. Тому так от спільними зусиллями ми відновлюємо і розвиваємо наш аеропорт. І от нарешті літак приземлився у Херсоні. Його зустрічають водяною веселкою. На нього чекали не один рік. Перемовини щодо відкриття цього рейсу були тривалими і непростими. Йшли на компроміси і шукали взаємовигідні варіанти. Кожен рейс дуже довго готуємо, ми дуже довго робимо. Це дуже кропотлива робота. Почали, сьогодні спеціально подивився. Перше письмо було 10 мая 2017 року. Сьогодні листав цей грузбук, як ми з ними вели переговори, як розмовляли. І вони зрозуміли серйозність наших намірень. Когда мы с 18 по 20 марта прилетели к ним в Дублин, в Ирландию, в 18 году. И вот сейчас уже шла практическая подготовка. Закупили систему регистрации, та, которую они требовали. Это знаковое событие, потому что лоукост-компании, они приучили всю Европу летать. Польоти будуть виконуватись два рази на тиждень – по вівторках та суботах. Квитки в продажу за ціною від 10 євро в один бік. Першим рейсом з Кракова в Херсон прилетіли 170 пасажирів. У зворотному напрямку вилетіли 137 мандрівників. Нагадаємо, Ryanair анонсував ще два напрямки з Херсона. В середини січня відкриється рейс до ще одного польського міста Катовіце, а наприкінці березня дешеві авіаперельоти здійснюватимуться до Відня.